Давай прочитаємо задачу і розв'яжемо її. Два мотоциклісти рухалися з однаковою швидкістю. Перший проїхав 350 км, а другий 450 км. Другий мотоцикліст був у дорозі на дві години довше. З якою швидкістю рухалися мотоциклісти? Отже, про що ця задача? Про мотоциклістів, які рухалися з однаковою швидкістю. Ще, що в задачі нам відомо, що перший проїхав 350 км, а другий мотоцикліст 450 км. А ще, що сказано в задачі, що другий мотоцикліст був на 2 години довше? А яке ж питання задачі? З якою швидкістю рухалися мотоциклісти? Отже, давай запишемо умову задачі. Що ми напишемо? Табличку. А що буде на першому місці, якщо це задача про рух? Швидкість, час? І відстань пишемо швидкість, час, відстань. Ще що треба нам записати? Перший мотоцикліст, римський один мотоцикліст, буква М. І другий мотоцикліст. Заповнюємо табличку. Два мотоциклісти рухалися з однаковою швидкістю. Отже, швидкість однакова посередині. Перший проїхав 350 кілометрів. Це відстань першого мотоцикліста. Запишемо 350 кілометрів. А другий скільки проїхав? 450 кілометрів. Що ще нам відомо в задачі? Що другий мотоцикліст був в дорозі на 2 години довше, ніж перший. Отже, нам невідомо, скільки він був часу в дорозі. Ставимо знак питання і запишемо, що на 2 години довше, ніж перший стрілочку до першого. Питання задачі з якою швидкістю. Рухалися мотоциклісти. Швидкість, ми знаємо однакова. Але поставимо знак питання це головне питання. Треба ж дізнатися швидкість. Що хоче розпочати цю задачу? А ти задумався. А чому другий мотоцикліст був у дорозі довше? Правильно, бо він проїхав більше кілометрів. А скільки кілометрів він проїхав за дві години? Можна це дізнатись? Можна, знайшовши різницю між числами. А як знайти різницю? Треба 450 відняти 350. І це дорівнює. Перевір кілометрів. Сто кілометрів. За скільки годин він проїхав? За дві години. За дві години. Отже, 100 кілометрів. За дві години. А з якою швидкістю він їхав? Правильно, треба 100 поділити на 2. То поділити на 2. І це дорівнює. Якщо ми 10 десятків поділимо на 2, це буде 5 десятків або 50. А в дужечках ми дізналися швидкість кілометрів за годину. А чи треба нам дізнаватися швидкість? іншого мотоцикліста? Ні, бо в задачі сказано, що швидкість їх однакова. Отже, ми пишемо 50 км за годину. Швидкість мотоциклістів. Ми відповіли на головне питання швидкість мотоциклістів? Так, пишемо відповідь. 50 кілометрів не забудь за годину. Ми розв'язали цю задачу.